захочене густо, але й не пусто. Зараз на фестивалі туристів небагато, та й не всі винороби нині відкрили свої будиночки, адже головна інтрига фесту вже позаду. Переможцями червеного вина цьогоріч стали винороби з Мукачева та району. У номінації «Найкраще червене вино» переміг Василь Паук, відзначили його напій «Каберне Совіньйон». Найкращим фестивальним вином, на думку дегустаційної комісії, став «Кагор» виноробу Василя Анталовського. Також нагороду міського голови отримав Руслан Орос за вино «Кюве». Переможця червеного вина нагородили у неділю 15 січня. Втім, заключний день фесту цьогоріч не став останнім. Його вирішили продовжити ще на два дні. Гості фесту кажуть, не шкодують, що завітали на червене вино. І самі продегустували різні сорти закарпатського ароматного напою і додому везуть друзів пригостити. От тільки не всі знали, що винний фест триватиме майже тиждень. Продегустували вино, попробували і зараз будемо далі їхати на відпочинок. Жалуються, що не знали люди, що продовжили фестиваль. Бо фестиваль мав закінчитися коли? Мабуть, вчора. Я думаю, що правильно, може, дали трошки можливість заробити виноробам. Ще плюс по фінансовій стороні. За словами виноробів, цьогоріч туристів було дещо менше, ніж у попередні роки. Погода внесла свої корективи. Цього року я вперше беру участь у цьому фестивалі. Саме я, тому що дідусь мій вже був минулого року. Але що з моїх вражень, то можу поділитися те, що цього року було у порівнянні з тим, як вони говорили, що трішки менше людей. Звісно, було досить холодно, морозно. Я думаю, що відчували як винороби, так і самі туристи. Була така проблема, що трішки люди скаржилися на те, що не можуть заходити сюди, що були деякі жарти, що потрібно лодки брати, щоб зайти сюди. Втім, кого не злякали ні сніг, ні лютий мороз, свою порцію гарного настрою від свята отримали. Дегустацію вин та ароматний шашлик ніхто не відміняв. Погода тут ролі не грає. Якщо хоче людина відпочити, погода ролі не грає. Навіть був японець, і були італійці, були багато наших, які приїхали з Одеси. Каси, Чернігов, Харків, Вінниця. Щоб здивувати туристів, окрім ароматних вин, презентували винороби і особливі напої, більш міцні та навіть екзотичні. Настойка на кобрі, ну тут бачите, от женьшень. Ну воно трошки наставиться, воно набирає жовтий, ну такий цвіт. Ну і можна пити. І добре для здоров'я. А не шкідливо? Ні. Наоборот, це підвищає лібідо. Наступне червене вино у Мукачеві відбудеться вже у 2018-му.